Іменник банкір не завжди, виявляється, можна вживати поруч зі словами сумлінність, чесність та словосполученням гарантія безпеки ваших статків. Чверть мільйона гривень на Донеччині замість виплатити пенсіонерам спритні фінансисти пустили в обхід платіжок до власних кишень. Світлана Фичун дізнавалася, як таке вийшло у державному банку. Володимир Коваленко за останні 30 років назбирав 50 тисяч гривень. Удома зберігати таку суму ненадійно, тож пенсіонер вирішив покласти їх у банк на депозит. А згодом виявилося, що на його рахунку нуль. Ну, я гроші вклав у касу на проценти, от, на 5 вкладів. Коли я здавав, вони забирали гроші мої, а мені бумажки липові видали. Це ж державний банк. Я ж понадіялася на государство. Кошти пенсіонера привласнили дві касирки цього відділення державного банку. Пенсіонери переводили власні збереження з пенсійних карт на депозити. Тут їм видавали стандартні договори, але гроші до каси не доходили. Банківські працівниці клали їх у власні кишені. Шахрайство розкрилося випадково. У прокуратурі розповідають, один із вкладників прийшов до банку і попросив зняти гроші з депозиту. Але чоловікові відповіли, що тут його бачать уперше. Встановлено та доказано 56 епізодів такої діяльності злочинної. І шкода составила біля 235 тисяч гривень. 10 позовів вже виконано і потерпілим відшкодовано майже 83 тисячі гривень. Робота в цьому напрямку надалі продовжується. Суд присудив касирів до 4 років в'язниці із відстроченням на 2 роки без права обіймати такі посади. Банк за рішенням суду поступово повертає вклади ошуканим, але видавати проценти, які вкладники мали отримати по депозитах, тут відмовляються. Проценти не вернули, хоча ми писали письмо, я писала на Константиновку, що вони відповіли, що да, проценти такі-то такі вам будуть, но рішення суду не було о том, що нам повинні вернути проценти. Ошукані вкладники тепер знову збираються до суду із новим позовом. Від банку вимагатимуть не лише гроші від депозитних відсотків, а й суми моральної шкоди. Світлана Фичун, Сергій Сіров, Донеччина, новини 2+2.